інформація про тимчасові зміни одного з найбільш популярних трамвайних маршрутів. Вони почнуться від 25 жовтня і триватимуть приблизно 45 днів. Трамвай номер 1 буде рухатись за своєю звичною схемою. До перехрестя із вулицею Чернишевського спускатиметься вниз, а далі рухатись проспектом Пушкіна. Там повертатиме на вулицю Шмідта та їхатиме по вулиці Княгині Ольги та Привокзальній. Через площу Островського виїжджатиме на свою зупинку біля залізничного вокзалу. На вулиці Севастопольській, починаючи від перехрестя Марії Кюрі, це академіка Баха, до транспортного університету почнуться ремонтні роботи. Зі сторони університету залізничного транспорту рух трамваїв до центру міста буде призупинено. Втім, буде альтернатива. Тролейбус кільця Б тепер дублюватиме звичайний маршрут першого трамваю. Окрім цього, маршрут п'ятого трамваю зі сторони жилмасиву Западний буде скорочено до вулиці Виконкомівської, а маршрут сьомого трамваю призупинять зовсім. Капітальний ремонт проводиться в зв'язку з тим, що последние ремонты на этом участке проводились в 1988 году, вот уже почти 30 лет там толком ничего не ремонтировалось. И этот участок есть одним из самых нагруженных участков трамвайной линии вообще в целом в городе, так как по нем проходит в среднем работа где-то 35 трамваев на трех трамвайных маршрутах с интервалом движения в 3-4 минуты.